Літні канікули у розпалі, проте не варто забувати про безпеку дітей, аби їхній відпочинок не завершився трагічно. Коломийські правоохоронці наголошують: слідкуйте за відпочинком дітей, не відпускайте їх на водойми без нагляду та не дозволяйте гратися у закинутих приміщеннях. Про правила безпеки нагадує начальник відділу молодіжної превенції Коломийського відділу поліції Вадим Василецький. В минулому році на території міста та району було зафіксовано ряд нещасних випадків за участю дітей, де діти загинули на відкритих водоймах. В цьому році, дякувати Богу, у нас жодного випадку немає загибелі дітей на відкритих водоймах. Тому, якщо батьки пускають дітей на берег річки спекотного літнього дня, вони мають так само бути з дітьми і контролювати процес їхнього відпочинку, купання, щоб не сталося нещасного випадку. Так само я хочу звернутися до наших підлітків, яким уже виповнилося 16 років, але яким ще немає 18 років, і які так само більшу частину свого вільного часу літом проводять на відкритих водоймах. Забороняється вживати алкогольні напої, слабоалкогольні напої. І в подальшому, якщо є розпивання алкогольних напоїв, знаходитися і купатися на відкритих водоймах. Крім того, я хотів ще нагадати про те, що є така ще небезпека у нас у зв'язку з окупацією частини території України і в зв'язку з проведенням результатів цього антитерористичної операції. Збільшилася кількість випадків незаконного зберігання зброї та боєприпасів. До територіальних відділів поліції України надходять повідомлення про травмування та загибель людей, зокрема дітей, унаслідок незаконного поводження зі зброєю. Тому так само я звертаюся до батьків, опікунів дітей, щоб вони так само провели свою чергу роз'яснювальну роботу і повідомили дітей про те, що якщо вони знайшли якусь таку небезпечну знахідку, яка зовні похожа на вибухівку, на снаряд чи на якусь іншу зброю, щоб вони самовільно не приймали ніяких рішень, щоб вони негайно телефонували на телефон 102 до поліції або на телефон 101. Працівниками сектору молодіжної превенції Коломийського відділу поліції проводяться заходи, направлені на те, щоб унеможливити попадання дітей на територію заводу ВАТ «Коломиясільмаш». На даний час площадка старого заводу ВАТ «Коломиясільмаш» є місцем легкодоступним до наших дітей. І в зв'язку з цим дуже багато підлітків, дітей свій вільний час під час літнього оздоровлення проводять якраз на території майданчику «Коломиясільмаш». Тому я звертаюся до батьків наших дітей, коломиян, які проживають неподалік території «Коломиясільмаш» підприємства колишнього, щоб вони провели своїми дітьми роз'яснювання роботу і пояснили дітям те, що не можна перебувати на території даного підприємства, оскільки це є небезпечно для життя і здоров'я наших дітей. Я хотів би звернутися до батьків дітей, щоб вони контролювали дозвілля дітей, щоб вони не залишали дітей на призволящі і щоб вони проводили в свою чергу так само роз'яснювальну роботу, направлену на те, щоб у нас не було нещасних випадків за участю дітей під час літнього відпочинку.